Моє шанування маленьким читачам. Сьогодні ми дегустуємо книжку про дуже чемного лемура від Ольги Пилипенко. Це непроста книжка, не просто історія дуже-дуже-дуже-дуже веселого і трішечки збитошного лемурчика. А це ще й захоплива школа етикету. В ній ти дізнаєшся про те, як варто себе вести та чому. А ще вона дуже гарно проілюстрована, ця книжечка. Але спершу давай подивимося, як то вона нам буде читатися. Отже. Так, зробимо, щоб було зручніше і читати, і дивитися. Повітряний бенкет або правила виживання на чужій території в екстремальних умовах гостин. Чи відомо тобі, як воно завітати до когось на гостину? Нелячно? Як на мене, гостювання – надзвичайно тяжка праця, адже воно сповнене неймовірних небезпек. Повір, я знаю, про що кажу. Одного ранку тато розбудив мене до світ сонця, аби потішити. Мовляв, родина Лорі запросила нас увечері на гостину святкувати день народження пампушки Лорі. «Увечері?» – пробелькотів я. «Навіщо ж так рано будити?» «Хатина Лорі знаходиться далеченько», – пояснив тато. «Всередині дупла великого баобаба на околиці джунглі. Тому в дорогу краще вирушати просто зараз. Надвечір ми туди дістанемося». На жаль, тато мав рацію. Мандрували ми страшенно довго. З гілки на гілку, з ляни на ляну, понад ярками, ставками, крізь гілля й павутиння, грузнучи в червоному, чорному та білому піску. І от, коли дерева почорніли, небо зашарілося, а яскраво помаранчеве сонце виросло і скотилося нам на голови, мама з татком зупинилися. Спочатку я не втямив, де ми. Мій ніс увігнався в сіру скелю. Та невдовзі я догледів, що то ніяка не скеля, а дерево. Воно було негосяжним, у стобійбиш, дуже-дуже високим. І чомусь росло догори дригом. Либонь саме так і мав виглядати великий баобаб. «А де ж дупло?» – спитав я. «Невдовзі побачиш», – відповів тато і відтягнув мене вбік. Здійснивши невеличку подорож навколо дерева, ми нарешті знайшли вхід і запхалися до оселі. Дорослі почали цьоматись, ручкатись, а я тим часом вражено роздивлявся. Дупло було, як палац. Напевно, пампушка Лорі має здоровенну кімнату. З цілою купою іграшок сяйнуло в моїй голові, коли до мене вийшла іменинниця. «Здоровенька була!» – радісно вигукнув я і рвонув туди, звідки з'явилась моя подружка. «Ходімо, мерщі, гратися!» «Привіт!» – чомусь розгублено пролопотіла вона. «Ходімо!» «Аго, в джамле!» – пролунав поза моєю спиною мамин голос. «Ти хоч би привітав іменинницю і витри лапи, вони ж брудні!» Але я не слухав, брудний, чистий. Яке це має значення, коли переді мною постала кімната? Та ні. Дерев'яна печера з купою переходів, тунелів із підвісними місточками і криївками, з лянами, гойдалками і брусами, щоб на них перекидатись. Ніколи в житті я такого не бачив. Очманіти! Прошепотів я і стрибнув на один із брусів.
Проте брус виявився чомусь таким слизьким, що мої лапи тут таки з нього з'їхали. Це було страшенно прикро. Але я зачепив зубами, нагострив кігті і, обравши інший брус, відчайдушно подряпався вгору. То все було дарма. Мене непереможно тянуло додолу. Тоді я зачепився за ліану. Адже в польотах на ліанах мені немає рівних. І знову на мене чекала поразка. Ані втриматись, ані розгойдатися не вдалося. Щоби не розрюмсатись, я запекло встромив зуби в п'ятку. Джампику, пролунав із кутка голос помпушечки Лорі. Не серця, просто твої лапи у грязюці, тому й ковзають. Я обернув лапи стопами догори і з недовірою зиркнув на них. Тиба Лорі не збрехала. З моїх кінцівок скрапувала багнюка. Отже, слід було послухати маму і витерти лапи біля входу. Тоді все було б гаразд. Дякую, вигукнув я і, буксуючи долівкою, майнув чиститися. Як бачите, тут кожна історія, звичайно, про чудового Лорі, але і трішки про кожного з нас. Щоб дізнатися більше, приходь у бібліотеку, бери ось цю гарну книжку, читай і ставай чемним, і отримуй задоволення.